Друзі, привіт! Я Слава Дьомін, разом зі мною Алекс Тупольський, і у нас про холостяк. Ми сьогодні обговорюємо, власне, шостий випуск шоу «Холостяк». Алекс, привіт! Слава, привіт! У нас сьогодні таке експериментальне відео, друге експериментальне відео. Мені, насправді, дуже цікаво, тому що я знаю, що в тебе аудиторія, напевно, не дивиться «Холостяка», але мені дуже цікаво, як вони будуть реагувати на це відео. Друзі, до речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, ви дивитесь шоу «Холостяк»? Це перше. І взагалі, вам подобається ось такий формат, коли ми там протягом 10 хвилин обговорюємо випуски з Алексом? І от, до речі, одразу давай так, перше запитання. Відомий факт, так, що під час адреналіну різні гормони у людини проявляються, так? І от, власне, знаєш, запитання ось яке. Чи насправді тобі було так от з Сашою приємно, так? Чи все-таки це вплив гормонів, там, щастя і адреналіну під час екстриму? Я думаю, куди ти йдеш з цим питанням? Про що ти взагалі говориш? Якісь там гормони? Добре, тепер розумію. Насправді, я думаю, що я не, скажімо так, не якийсь там вчений, який може відслідкувати, так, Сашу, в мене такий рівень гормонів підскакує адреналіну. Без Саші там немає взагалі адреналіну. Так? Мені важко, насправді, відрізнити, але я точно знаю, що ці моменти, через які ми пройшли з Сашою, і то ці емоції, які ми відчули, воно, звісно, передається і їй, і мені. Це як такий взаємообмін. Тому адреналін, і ми підтримували один одного, що було дуже класно. Тому я думаю, ми разом отримали дуже класну дозу адреналіну. Чи це, скажімо так, адреналін затуманив мені голову, і я відчував такі емоції, чи ні, мені дуже складно сказати. Я не можу порівняти. Слухай, ну всіх цікавить питання, це, звичайно, церемонія Троянд, і цього у цьому випуску цієї церемонії не було. Так от, у мене питання, що це було, Алекс? Хороше питання, що це було. Я, звісно, зараз, ти знаєш, я сьогодні передивлявся, в мене було трошки часу, передивлявся частину з церемонії Троянд. І я ж знаходився зараз в цей момент не під тим емоційним впливом, під яким я знаходився. Я, скажімо так, об'єктивно міг же бачити всю ситуацію, що там трапилося. Я насправді згадував, що там проходило і під яким впливом я знаходився. І знаєш, я перше, що я згадав, те, що дивитись, як дівчина стоїть і, знаєш, вислуховує це все від інших дівчат, і вона має там стояти і все це витримувати, ну, це було дуже складно дивитися, справді, ось на цей вже процес. Це одне. Друге, ну, я вважаю, що я сам людина прямолінійна, я розумію, що всі люди різні, але мені здається, що якщо з чимось не погодився, з чимось не згоден, то потрібно казати прямо в лоб. І в цьому випадку хочу відмітити, що мені сподобалося, як Марина відреагувала, тому що вона, в принципі, знаєш, так дуже прямолінійно, так, дівчата, хто там про мене щось там хтось сказав? Тобто вона не боялася конфлікту, і йти, скажімо так, вирішувати цю ситуацію на місці. І це мене дуже здивувало на рахунок Марини, насправді, я взагалі цього не очікував. Були такі моменти, де я не міг повірити в те, що я чув. І, скажімо так, в наступному епізоді будуть ті розмови, які будуть щось проясняти на рахунок цих ситуацій. Тому, знаєш, ну, рішення для мене було просте. Я просто не знав цей момент, як реагувати на всю цю ситуацію. І всі рішення, які я прийняв до цього, вони просто так. Знаєш, ти не відчув, а потім вже, коли вже все закінчилося, так, емоції вляглися, не відчув, що це був досить слабкий вчинок, коли хлопець просто розвертається і йде, не вирішивши повністю цю конфліктну ситуацію? Вирішивши конфліктну ситуацію там напряму зі всіма дівчатами після того, як я все це почув? Ну так. Ти думаєш, це був би сильний і розумний вчинок? Ну, друзі, до речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. От Алекс правильно зробив, що не дав жодній дівчині троянди і взагалі пішов з церемонії? Чи потрібно було все-таки залишитися і
ну, щось вирішувати, врешті-решт. Алекс, дивись, це шоу. Я перепрошую, я ще додам. Так. Трошки не ортодоксальне було рішення, насправді, ось завершувати церемонію Троянд. І не було м'якої реакції від телеканалу, від проєкту на рахунок цього. Це я можу сказати точно. І тому, коли я приймав це рішення в той момент, воно було імпульсивне, під емоціями, але і, в принципі, раціонально, тому що я знав, що зараз трапляється, чому я не буду приймати далі рішення, тому що ті рішення, які в мене були, та, вони трошки вже не обґрунтовані. Мені потрібно більше матеріалу, мені потрібно розмови з дівчатами. Тому, на мій суб'єктивний погляд, ну це не мені, насправді, вирішувати, чи сильне, чи слабке. Я вирішив так, як я хотів вирішити. Мені здається, це було правильне рішення. А ми розуміємо, що це шоу, так, і в кожному випуску має вибувати одна дівчина. Чи можливо таке в наступних випусках, якщо в шостому ніхто не вибув, значить в якомусь з наступних вибуде одразу дві дівчини? Можливо, все. Як ти сказав, як слоган СТБ, молодець. Так. Це так співпало. По-моєму, друзі, вони це такі слова. Це заплановано, це так співпало. Слухай, я от хотів спитатися у тебе ще про поцілунок з Катєю. Це той поцілунок, коли Аліна, так, вона знаходилась неподалік, чекала вас тощо. Тебе от це не збентежило, коли одна дівчина, начебто неподалік, чекає в очікуванні, а ти в цей час цілуєшся з іншою? Слава, це буде наше з тобою останнє інтерв'ю, я тобі хочу сказати. Я хочу сказати відверто, я піддався емоціям в той момент. Просто в нас з Катєю побачення було настільки рідко проходило, що це дуже був цінний момент. Я думаю, я в той момент, коли ми їдемо вдвох на мотоциклі, я такий думаю, ну це той момент, який я маю використати, в нас має бути якась коротка розмова. А ця розмова... Ти сам знаєш, я людина емоційна, я піддався емоціям, в мене виник імпульс, і я цьому імпульсу піддався. Я не вважаю, що тут щось є таке погане. А як же щодо Аліни тоді? Ну, ми ж вернулися до Аліни, правильно? Просто воно трошки дольше часу пройшло. Було досить цікаве, неординарне побачення з Вікою, так? Ви там трощили меблі, телевізори, все били. Чому саме з Вікою ти вирішив таке побачення влаштувати? Ну, насправді, так, побачення було дуже класне, кайфове. Я про цю техніку чув дуже-дуже давно. В Японії так роблять, коли там є спеціальні навіть кімнати, на цьому роблять бізнес, коли приходять, і там бізнесмен бере биту або щось, та, і молотить там все зліво-направо. Так, так. Я про це чув, і японці, я дуже поважаю націю японців, і я вирішив використати цю техніку в цьому побаченні з Вікторією, і мені здалося, що для Вікторії якраз це буде дуже, дуже актуально. Мені в якийсь момент здалося, що Вікторія є якийсь незакритий гештальт, знаєш, якийсь там момент, потрібно вирішити. Я подумав, що це буде якраз класний. Ось ми з Вікою, експіріенс, потріщимо ці меблі, були моменти, де я просто думав, Віка тут сама по собі теж дуже справляється, знаєш, я просто вийду, почекаю там. Але це був дуже класний, насправді, експіріенс, і мені здалося, після цього, знаєш, саме класне, що ось там потрощили, це було там хвилин, напевно, 15-20, недовго, але після цього просто ти все відчуваєш настільки кайфово, таке враження, що ти там вирішив всі проблеми в цьому житті. Ну, це антистрес, звичайно. А розкажи, ти очікував, що буде така конкуренція у дівчат в домі? В якому, що ти маєш на увазі, така конкуренція? Ну, у них в домі постійно якісь розмови, якісь склоки між собою, так? Ну, а це все конкуренція, це жіноча конкуренція. Мені здається, що жіноча конкуренція, немає нічого страшнішого, ніж жіноча конкуренція. От як у тебе, як ти до такого ставишся? Ну, відверто кажучи, коли дивився, так, я
я дивився, і я ж тільки міг здогадуватися, що там проходило в домі в ті моменти, але зараз так. Я дивився і бачив все середину, всю кухню, що там вариться, які там спеції, і хто там головний кухар. Я зрозумів, що в якийсь момент цю страву мені хотілося вже не куштувати. Але чесно кажучи, були деякі моменти, де не очікував, тобто така якась жорстокість навіть виникала, знаєш, і ти правильно кажеш, що конкуренція серед дівчат – це така штука нелегка, я не знаю, чи є дружба між дівчатами. Слухай, от про Аліну. Аліна ж має такий чоловічий характер, тобі взагалі подобаються в жінці от такі риси характеру, бойові? Ну, дивись, я тебе трошки поправлю. В неї не те, що чоловічий характер, в неї є, звісно, жіночість, добре виражена, але в неї є чоловічі якості деякі. Але ці якості культивувалися в неї з дитинства насправді. Тому що коли в нас була розмова, вона розказувала про ті ситуації, які виникали в неї в дитинстві, і те, що вона мала піклуватися про своїх сестер, і ситуації деякі з життя, вони... Ці риси і ці, вони були необхідні і вони абсолютно обґрунтовані. Тому, так, я думаю, на цьому все. Друзі, до речі, у нас є традиція. Я у минулому випуску і у цьому хочу вас питатися. Як ви думаєте, хто переможе у шоу «Холостяк»? Кого ж все ж вибере Алекс Тупольський? Це перше. І друге. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо у вас є якісь запитання до «Холостяка», ви також можете писати в коментарях. А ми з вами обов'язково зустрінемося. Я Слава Дьомін, Алекс Тупольський. Підписуйтесь, не забудьте поставити лайк і написати коментар.